Да взаємно! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Перше, шановні сябри, велике дякую, що мене запросили на цю імпрезу. Велике дякую організаторам цієї вельми потрібної мероприємства. І вам всім, хто сьогодні мене чує. Бо справді у кожного народу є святиня, особливо в той тяжкій ситуації, в якій сьогодні опинився білоруський народ. Тому що гібридну війну ведуть мене супроти білоруського народу. І Костюсь Калиновський сьогодні є наша зброя супроти москалів. І коли білорусам тяжко, завжди могутная постать Костюся Калиновського зникає. Це було на протягу всього 20-го століття. І вже в нашій новішій історії, коли в 2006 році молодь Реневолос центральну площу Мінська назвали площею Костюся Калиновського, то під час упадка вже почалися інші пропанови, як це треба назвати після. Але ж прийшов 2019 год, і ми проводили акції супроти Росії менавіта на площі Костюся Калиновського. А перед этим было могутное. Было 22 и 23 листопада в Вильне, коли весь свет мог побачить, что есть белорусский народ. Что он, справді, есть. Бо Костюсь Калиновский отдал свое життя за белорусский народ. И сегодня белорусам найбільш потрібна правда. Слушно називалася перша білоруськомовна газета «Мужицька правда». От тепер треба наша білоруська правда. Бо наш народ мусить ще виконати заповіт Костюся Калиновського, який ви всі ведаєте. Ведаєте, одна з моїх марів після 2006 року, как на центральной площади зник помник Костюся Калиновського. Один з білоруських скульпторів зробив навіть ескіз. И я верю в то, что наш Костюсь будет стоять, выглядеть и помника в центре белорусской столицы. Так, как у всех наций. Вечно. Это будет. Як би тяжко сьогодні не було. І не треба звертати увагу, коли хтось нас не заважає. Треба пам'ятати те, що звучало в страшному 20-му столітті при комуністичній окупації. Була така білоруська пісня. Не загине край собраних, поки будуть люди. Тому вам велике дякую, люди. Бо именно это за вас пошел на свою Голгофу 22 сентября 1864 года наш наивеличий герой Костюсь Калиновский. Костюсю Калиновскому и всем повстанцам Тройши! Слава! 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 Костюсю Калиновскому и всем повстанцам Тройши! Слава! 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 Костюсю Калиновскому и всем повстанцам Тройши! Слава! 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 Живе Беларусь! Живе!